біля села Лютіж Київської області. Захисник отримав смертельні осколкові поранення шиї та голови від ворожого снаряду. Ігор народився в селі Водаква 4 червня 1969 року. Був найменшою дитиною в родині. У 1984-му закінчив 8 класів Водаквянської школи. Навчався у Глинському училищі механізації. Відслужив строкову в армії. Повернувся до рідного села. Пробував себе на різних роботах. Врешті обрав родинне ремесло – копати колодязі. Любив свою роботу, друзів, родину. А ще дуже любив свою батьківщину. У 2014 році, коли розпочалася російсько-українська війна, Ігор пішов служити в Державну прикордонну службу України. Був у боях за Іловайськ. Після демобілізації повернувся додому та продовжував займатися своєю справою. Однак 24 лютого 2022 року війна знову вірвалася в його життя. З першого дня вторгнення чоловік знову взяв до рук зброю. Тепер був механіком-водієм вже у лавах 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Сказав: «Я вже воював на Сході, пройшов Іловайськ, хоча про це не дуже любив говорити. Тому маю досвід і, може, поможу. Хлопців призвали молодих, буду підказувати». Так Ігор Пасько вирушив захищати Київську область від наступу російських окупантів. 9 березня батарея Ігоря Миколаєвича з гаубиць почала бій з колоною російських танків. 4 бронемашини вдалося підбити. Але ворог люто обстрілював позиції наших артилерістів. Від командування надійшов наказ батареї змінити позицію. Але тут у небі з'явилися 2 російські гелікоптери. Вони скинули смертоносні снаряди. Ігор загинув разом з побратимами. Залишилися рідні брати, дружина Людмила і донька Ярослава. Посмертно сержант Пасько Ігор Миколайович нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Старший лейтенант Віктор Сушков загинув 20 березня 2022 року, захищаючи місто Охтирка на Сумщині. Мав позивний Сухар. Народився Вітя 15 березня 1991 року. Йому назавжди залишилося лише 30 років. Віктор – уродженець міста Єнакиєвого. Закінчив магістратуру Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба за спеціальністю озброєння та військова техніка. Поза службою цікавився спортом і технікою. Був призером місцевих і всеукраїнських змагань з кросфіту. Віктор також виборов бронзу у 2-му всеукраїнському чемпіонаті з функціонального багатоборства Збройних сил України 2017 року. Того ж року посів перше місце серед силових структур Харкова з кросфіту. Після російського вторгнення у 2014 році чоловік свідомо обрав шлях військового. Служив в одній з військових частин на Дніпропетровщині. Брав участь в антитерористичній операції. Після 24 лютого Віктор Сушко знову став на захист рідної землі. Служив командиром взводу управління 1039-го окремого зенітно-ракетного полку ППО сухопутних військ ЗСУ. Захищав місто Охтирку Сумської області в період найгарячіших боїв. 20 березня 2022 року Віктор Олександрович наніс удар по російському літаку, але не збив його. Через 2 години ворожі літаки повернулися. Віктор не зміг поцілити в них, не спрацював зв'язок. Офіцер не встиг отримати дозвіл на запуск ракети. Загинув разом з побратимами. Вітя був доброю і відданою справі людиною. В житті був щирим, справжнім і впевненим у собі. Народився на Донеччині, але закохався не лише у Іру, а й у наше мальовниче село. Наші прекрасні полтавські краєвиди, в яких назавжди і залишився.
Дуже дорожив сім'єю, але, на жаль, у шлюбі прожили лише 9 місяців. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Слово надається голові міської ради Сидоренку Віктору Володимировичу. Інших дат, і тепер, я думаю, що добре всі знають, що сьогодні у нас ще й День українського козацтва, і День покрови Пресвятої Богородиці, ну і, ясна річ, День наших працівників освіти. Тому всіх вітаю із відповідними святами, зичу здоров'я, наснаги, і щоб ми перемогли якомога швидше, і щоб більше не було горя і смутку в душах наших близьких і рідних. І враховуючи, що тепер наші герої будуть... Пожила старочки. Бажа нас. Так краще? Да, так краще. Краще, ну нема питань. Ви до людей балакаєте, а не ви що. Я думаю, це не суттєве. Суттєве? Ну, якщо не суттєве, я зняв. Я думаю, що тепер мешканці нашої громади і ті, хто відвідуватимуть наше село, будуть схиляти голову перед нашими захисниками, які розміщені на стіні нашого будинку культури. Я думаю, це ще раз доведе, що ми всі чекаємо на перемогу і шануємо наших захисників. Слава Україні, героям слава. Дякую за увагу. Героям слава. Дякую. До слова запрошується староста села Болотний Олександр Володимирович. Шановні присутні, дуже жорстокою ціною створюється наша історія України. Шкода, що йдуть на небеса такі молоді люди. Загиблих героїв не повернути, але пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях. Вони віддали своє життя заради того, щоб ми жили вільно, у вільній Україні. Ми в неоціненному боргу перед жертовністю батьків, дружин, дітей за наших загиблих воїнів. Вічна пам'ять їм. Слава ЗСУ і слава Україні! Героям слава! Навіки слава! До слова запрошується представник військомату токар Геннадій Володимирович. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять солдатів Паська Ігоря Миколайовича та Сушкова Віктора Олександровича, які загинули в боротьбі за незалежність і суверенітет нашої держави України. Кожного дня о 9-й годині ранку держава вшановує пам'ять хвилиною мовчання захисників і захисниць, які віддали своє життя, щоб ми жили у цій вільній нашій Україні, щоб діти ходили в школу, щоб ми могли сміятися, радіти життю кожного дня. Ми повинні згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати. На те, що такий недовгий відрізок його життя був пов'язаний з нашим селом. Дякую. Я дякую своєму чоловікові за те, що стою тут жива. І користуючись нагодою, я хочу привітати і подякувати всім нашим односельчанам, які зараз захищають нас у лавах Збройних сил України, подякувати їм, подякувати їхнім сім'ям і побажати, щоб всі, хто зараз чекає звістки, дочекалися про те, що вони живі і неушкоджені. Дякую кожному, хто прийшов, хто знайшов час вшанувати наших загиблих героїв. Дякую своєму батькові, діті, вони першими, хто пішли захищати нас і перші, хто загинули. Дякую всім.